Вікторія грає в хокей 5 років. Каже, хотіла навчитися їздити на ковзанах, а потрапила в інший спорт. Перед змаганнями її емоції на межі. Це адреналін, не купиш ні за які гроші. Це найнепередаваемі емоції, які можна відчувати, виходя на лід. В чемпіонаті я участвую вже 4-й рік. І це супер-пупер-мега. Космічні, можна сказати, емоції. Тетяна теж потрапила в хокей випадково. У минулому вона професійна фігуристка. Каже, готуватись до змагань непросто. Не вистачає тренувань на льоді. Взагалі льодова арена в місті всього одна. Вона знаходиться на Красному камні. В ній 10 дітських команд мальчиків займається. І для дівчинок, на жаль, поки нет місця. Женська хокейна команда готується в 22:00. Ми виходимо з льода в 12 ночі. Їдемо додому до своїм дітям. От такі умови підготовки. Олексій тренує жіночу збірну перший сезон. Підготовкою дівчат задоволений. Каже, вони цілеспрямовані. Аби досягти бажаного результату, займаються через день. На даному етапі у нас йде підготовчий процес. Тренуємося на льду, вне льда. Тобто підходимо в хорошій бойовій готовності до початку чемпіонату. Тобто різні упражнення. Як технічні, так і тактичні дії для гравців. За тиждень хокейна команда відправиться на чемпіонат України до Харкова. Дівчата сподіваються на перемогу. Олександра Філь, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий».